Останнє питання на сьогодні, пан Джо питає: газобетон на стіни в ванні, як захистити від вологі, як клеїти плитку. Дякую за запитання. Згідно технологічної карти, газобетон не потребує такого захисту. Тобто, по-перше, ви можете пошпаклювати газобетон сіткою, звичайною шпаклівкою. Це ж на цементній основі. Вона волога витрива... вологу витримує довго і поклеїти керамічну плитку на підготовлену поверхню. Все. Нічого там більше не потрібно. Плитка у вас все одно має маль затірку, ви, скоріше за все, будете використовувати абоксиною на сьогоднішній день. Все. Ніякого додаткового захисту не потребується. Але бажано, щоб блок вже вистоявся хоча б рік. Після відвиробництва, тому що внутрішні напруження призводять до мікротріщин і можуть тріснути керамічна плитка. Тому, якщо вистоялась без проблем.